Сьогодні у нас ланцюг єднання між, скажімо так, Україною та Європою. Ми плануємо провести цей ланцюг від посольства Нідерландів, як вже ви бачите, до Європейської площі. Стосовно того, що завтра в Нідерландах буде референдум щодо асоціації України з ЄС. І тому ми хочемо, щоб нас народ Нідерландів підтримав і хочемо показати їм наше бажання стати членами європейської спільноти. Я думаю, це надасть нам багато, скажімо так, плюсів, як у співпраці з науковій або соціальній і громадському житті якомусь. У нас і зараз є багато можливостей для студентів навчатися в деяких європейських вузах, скажімо так, підвищувати свою кваліфікацію. Думаю, це дасть нам ще більше можливостей. Від нашого університету тут близько 300 людей, може більше. Це повністю добровільна акція, ніхто їх не ганяв сюди. Ми просто попросили, ми поширювали цю інформацію через соцмережі, і ми попросили їх підтримати, і вони відгукнулись.